Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Наші кореспонденти продовжують свою роботу. В студії Анна Коробова і Валентина Туніна. Говорити будемо про таке. У Херсоні на розі вулиць Зале Герсех та Перекопської сталася дорожньо-транспортна пригода. Одну людину травмовано. Відповідальний пішохід. Херсон долучився до всеукраїнської акції. Про це та інше говоримо докладніше. О 8:05 у Херсоні на перехресті вулиць Зале Герсех та Перекопської сталася дорожньо-транспортна пригода за участі КАМАЗу та легкового авто Mitsubishi Pajero. Внаслідок зіткнення – одна людина травмована. Як повідомив нам сержант поліції Юрій Демшин, який працював на місці дорожньо-транспортної пригоди, за попередньою версією водій вантажівки не впорався із кермуванням. Він працює на комунальному підприємстві і здійснював робочий виїзд. Водій КАМАЗа рухався зі сторони Перекопської. Їхав на червоне світло, так як відказали гальма. Водій Mitsubishi Pajero їхав зі сторони зали Герсек на свій зелений світлофор. Водій КАМАЗа зреагував, що його гальма не працює, та прийняв вправо. КАМАЗ в'їхав у дерево. Його водія дістали з кабіни рятувальники. У операції було задіяно дві спецмашини. Чоловіка з вантажівки швидка доставила до обласної клінічної лікарні. Водія КАМАЗу доставили у реанімаційне відділення Херсонської обласної лікарні. Як пояснили нам у відділенні, пацієнт у важкому стані, у нього больовий шок. Наразі у відділенні коментарів не дають. Водій легкового авто ушкоджень не отримав. Від шпиталізації та спілкування з журналістами відмовився. Він розказав свою версію пригоди поліціянтам. Ілля Кончишев, Олена Протопопова, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Херсон взяв участь у всеукраїнській акції «Відповідальний пішохід». Подробиці знає наша Аліна Мокляк. Поліція разом з відповідальними громадянами нагадує цього дня, як треба переходити дорогу. Фарбою на асфальті робимо попереджувальні написи, розповів заступник начальника управління патрульної поліції в Херсонській області Євген Лехновський. Це нагадати батькам, якщо вони переходять у встановлених місцях проїзну частину, вони обов'язково повинні взяти за руку свою дитину. А також розвивати у своїй дитині на майбутнє це, скажімо так, рефлекс, щоб дитина бачила, батьки були прикладом і у майбутньому вони теж робили на загальних підставах. Також, якщо ви переходите проїзну частину, є такий знак з навушниками, який говорить про те, що якщо ви підходите до проїзної частини, ви повинні бути максимально сконцентровані і не відволікатись на телефон, на музику у вашому плеєрі. Це перехрестя вулиці Іллі Кулика та проспекту Ушакова. Щойно переходила дорогу з дитиною. Такі акції дуже потрібні. Люди повинні бути уважнішими. У Херсоні написи на асфальті в рамках акції «Відповідальний пішохід» зробили на більш ніж 20 перехрестях. Андрій Роздобудько такі акції підтримує. Я як водій, то я щодня бачу, як пішоходи негарно себе ведуть на дорозі. І хотілося б, щоб в нашому місті вони все-таки звертали увагу, були уважнішими на дорозі і все-таки дивились на транспорт, тому що транспорт важче зупинити, ніж людину. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Чи загрожує забудова зеленій зоні поруч із міським автовокзалом, дізнавались сьогодні представники громадської ради при Херсонському міському голові. На Великодіброву мешканці будинків, що поруч, прозвали «Дубки». Зараз коротко про це питання. Репортаж готується до ефіру. Наше завдання було громадськості сьогодні обійти цю територію, подивитись насправді, в якому вона знаходиться стані, подивитись, чи дійсно не заважатиме дубовому цьому гаю
оця забудівля, яка планується, і трохи після цього спланувати, що нам робити. Громадськість вимагає, щоб міська рада прийняла найшвидші кроки щодо перетворення цієї, ну, за нашу думку, трохи занедбаної території, да, в реальний парк. Ми плануємо створити зараз робочу групу, я про це казав міському голові, сподіваюся на його повну підтримку, яка напрацює такі пропозиції від громадськості щодо безпосереднього створення тут реального парку. Ну, наприклад, вже сьогодні обговорюється така пропозиція, ну, була вже пропозиція використати можливості громадського бюджету, який у нас в цьому році запроваджений, можна отримати дуже пристойні гроші і навести лад цьому парку. Поки що це вся інформація. Наступний випуск новин о 19-й годині. Тоді ми з вами і побачимось далі прогноз погоди.